Доброго дня! Я Тамара, це Леся. Леся. Ми з столиці, з Канади, Отава. Сьогодні святкуємо свято велике, День Незалежності України, так. України 24 серпня 2017 року. Виступала надзвичайно талантовита Дар'я. Так, Дар'я. Художниця. І вона зробила для нас надзвичайну приємність, історію іммігрантів, українців, які подорожували до Канади, які доїжджали човнами і доїжджали до Pier 21 Halifax, Нова Скотія. І це було все у розписі, у в цьому піску. І я дуже задоволена. Так, well, the artistry of Daria's work is amazing. It's hard to believe that it is sand. Дуже тяжко повірити, що це пісок висипаний. Так делікатно все зроблене, знаменито, чудесно, прекрасно. До цієї роботи прилучився Попадюк і грав скрипкою. А наш талантовитий, славний Василь, і вони вдвох зробили на відмінно і показали Україну, українських людей, українського таланту на площу Канади. Дуже вам дякуємо.